Зелень. Так вы говорите, при Брежневе было лучше, да? При Брежневе и молоко было. Дешево. Можно было, бутылями брали люди. На месяц вона розчита 15 рублів. Оце на молоко. Оце 15. Я лично сама так. Ну, ясно, ви ж жили тоді. Так. Я 17 гривнів розчитувала на хліб. У мене всього було 70 цих рублів. Рублі, так. Да. Зарплату. Все. Потім я пішла на завод, у мене стало 350. Ну, я на ЗІВі проробила. На ЗІЛі? На ЗІВ. А, ЗІМ? ЗІВ. А, ЗІВ. Да. Іскусственний завод. Нитки змажувалися всякою такою... Хімією, короче. Хімією. Що облазили нігті на руках, на ногах. Очі зрені я потеряла. Вредно. Вона жила із-за тачки, бо я бобіни возила, ще допомогу, щоб мені доплачували. Ну, ясно, підхалтурювали.